Через 30 років вони зібралися знову разом. На жаль, не всі, а дехто вже не прийде на подібну зустріч ніколи. Втім, тим, хто знайшли час, дійшли, доїхали, було неймовірно приємно побачитися і згадати початок 90-х років минулого століття, які пізніше іменуватимуть буремною епохою. Серед іншого, вони увійдуть у світову історію і будуть позначені розпадом могутньої імперії Радянського Союзу, на осколках якого, що називається за шахматною термінологією на прапорці, команда «Механізатор» ще тоді з Дніпропетровська встигла стати творцем унікального і ніколи більше неперевершеного досягнення і здобутку, першим, єдиним і останнім володарем Кубка СРСР з мініфутболу. Миттєвості підготовки і сходження до тріумфу залишилися у спогадах на чорно-білих світлинах тієї пори, які німими свідками з екрану нагадали кожному з них про його молодість і шлях до мети. Наступний короткометражний фільм повернув всіх вже у недалеке десятиліття тому назад, коли у нашому місті було організовано і проведено грандіозне свято мініфутболу пам'яті одного з його засновників Олександра Хандриги та мегазірки світового футзалу дніпровця Костянтина Ярьомінка, які, на жаль, дочасно пішли з життя. Тоді апофеозом події став виставково-товариський поєдинок ветеранів механізатора і легендарної московської Діни. Цьогоріч чогось подібного не було, втім воно ніяким чином не вплинуло на теплоту, зворушливість і душевність зустрічі та спілкування колишніх партнерів, яких всіх на початку привітав та подякував їхній старший тренер Геннадій Шур. Ну, хочется сказать спасибо всем, кто организовал эту встречу. В первую очередь Олегу Зелексону, который материально все это поддержал. Ну и поздравить ребят, с которыми мы долго не виделись. Мы годами не виделись, а на этой встрече все увиделись. Большинство в полном здравии. Поэтому хочется, чтобы мини-футбол, который мы зарождали в Днепропетровске, поднялся тоже на хорошую высоту, чтобы помнили не только то, що було 30 років назад, а то, що буде і далі. Геннадія Григоровича першим вшанували подяку від імені президента Української асоціації футболу Андрія Павелка та голови асоціації футболу Дніпропетровської області Віктора Андрухіва з нагоди подвійного 30-річного ювілею, заснування УАФ і перемоги механізатора у змаганнях Кубка Радянського Союзу з мініфутболу. Далі таку відзнаку отримав гравець і складається враження вічний меценат колишнього і нинішнього механізатора Олег Зелексон, який знову взяв на себе усі питання з організації і проведення звітного вечора. Всі в доброму здравия, все подтянутые, поджарые, и некоторые еще даже пытаются поигрывать в эту любимую нашу игру мини-футбол, которую, в принципе, тогда, когда мы были, никто даже и представить себе в страшном сне не мог о том, что Днепропетровская команда и станет обладателем Кубка Советского Союза. Спустя такое количество времени, оглянувшись назад, понимаешь, что это был действительно на тот момент это подвиг. И звезды сошлись, и счастье где-то улыбнулось. Ну, вот так вот куется история днепропетровского мини-футбола. Все, всем большое спасибо. Мы очень довольны и рады, то, что мы сегодня собрались. Далі подяки, а з ним, як і до цього, імені календарі та чашки, приурочені до дати, були вручені усім, хто того дня завітали на ювілейну зустріч, після чого за святковим столом річкою полилися спогади з жартами, підтролюванням один одного або і купою на одного, і таким іншим. Що вдієш, час не повернеш, а спом'янути, що було, і головне, що закарбувалося назавжди. Як говорять, сам Бог велів. Я искренне рад, что я с каждым из них знаком. И если у нас когда-нибудь будет побольше времени, я про каждого могу рассказывать часами, в чем каждый сотворил что-нибудь такое уникальное и полезное для команды, для футбола, и очень интересное в жизни. Вот каждый яркая индивидуальность на сегодняшний день. Поэтому действительно, что здорово не собрались, а здорово, что мы когда-то там познакомились, когда-то там провели какое-то количество интересного времени. Ну и, естественно, жаль, что мы не можем себе позволить продолжать такое же количество общения. Ну там каждый из нас каким-то образом поддерживает взаимоотношения, но уже не в том объеме, как хотел. Зрештою, не обійшлося і без традиційної міні-фотосесії, у ході якої учасники зустрічі не тільки сфотографувалися разом на згадку на загальну світлину, але й робили подібне з Кубком Радянського Союзу, завойованим 3 десятиліття тому. І хоча приз, м'яко кажучи, істотно відрізняється антропометричними розмірами і аксесуарами від нинішніх трофеїв, для кожного з дніпровців він навіки залишиться однією з найцінніших і найбажаніших нагород у житті. Дуже приємно бачити всіх
в хорошем настроении, здоровыми, бодрыми. Как будто бы 30 лет и не прошло. Вот все также сохранили чувство юмора, все веселые. Вот. Единственное, что появились морщинки и седые волосы. А так все, говорю, уже сколько тут пообщались, посидели, ну, вспоминать. Так по одному там встречаемся иногда, там кого-то встречу там, кого-то там встречу. А так все вот действительно всем коллективом, ну, собрался, ребята собрались, это тот коллектив, который выиграл единственный Кубок СССР, ну, это такое знаменательное событие, да, и поэтому хорошо, что это мероприятие организовали и провели. Это память, а память это, она бесценна, да, это история наша, и без истории не будет будущего.